Привіт дорогим нашим підписчикам. От ми виходимо в ефір. Вже декілька днів ми не були на зв'язку, тому що закінчували наш ремонт. І от ми знову з вами. Якщо ви раді цьому, обов'язково напишіть про це в своїх коментарях, вірніше в наших коментарях. І поставте лайк нашому відео. А хто ще не підписаний, запрошую всіх підписатися на канал Шумної Сімейки. Ми сім'я Сачкових, у нас 6 дітей. Живемо в Житомирській області і дуже раді бачити всіх на нашому каналі. Так, а тепер приступимо до справи. Значить, дивіться, нам дали отакі бумажки. Це батьки роздруковували самі, нам роздрукували, також поділилися. Нам будуть повертати компенсацію за нехарчування дітей в школі на період карантину. Значить, дивіться, я зараз буду заповняти довідки для Олі і для Саші. Ось, бачите, видали ось таку нам справочку. Нам потрібно заповнити її. Довідка видана першотравневою школою про те, що така-то учениця, учень знаходилась на дистанційному навчанні в домашніх умовах з 12.03 по 29.05 включно. Ось така справочка я зараз буду заповняти за дівчат. І ось така ще справочка. Тут уже я конкретно буду вказувати дані, ім'я, адресу. І ось заява. Прошу виплатити грошову компенсацію за нехарчування в навчальному закладі. За нехарчування. Угу. З такого-то по такий-то період. Так. На рахунок такий-то. Або за адресою. Погуляй ще трошки, я вечерю доварюю. Ось таке я буду зараз заповняти. Я вже обклалась тут документом у мене в чемодані. Дітей відправила на вуличку, вони гуляють, а я зараз буду заповнювати ці довідки. І завтра зранку нам сказали їх принести в школу. Там контрольні мають діти подороблювати деякі. І я читала десь на Фейсбуці, дивилася, то за місяць ти так хекаєш, наче ти не пив, а я не знаю, картоплю копав. Ні. Ні, пив. Угу. І, в общем, контрольні деякі там ще ми діти дороблюють, і завтра це все треба буде занести в школу. Вон, вище телефон лежить. В общем, я зараз приступлю. Якщо ви, до речі, ще про це не знали, чи якимсь чином вам не повідомили, це компенсують дітям, чорнобильцям. Зараз я покажу, згідно якого посвідчення. Ось такі у нас є посвідчення. Це чорнобильські посвідчення. І саме діти, у яких є посвідчення, зараз сфокусуюся, покажу вам, посвідчення дитини, яка потерпіла від Чорнобильської катастрофи. Отак. І ось саме діти з таким посвідченням, вони мають право на безкоштовне харчування у закладах освіти. А так як ці кошти, які виділялись державою, вони не використовувались, дітки не харчувалися, тому що були на карантині. Отже, ці гроші в таких випадках повертаються батькам. Вони також повертаються, коли діти хворіють. Ми заносимо лікарняни. Наприклад, якщо там, скажімо, навіть 2 дні, 3 дні дитина хворіла, і вона має довідку про те, що дитина хворіла, то ці гроші також повертаються там в день. Я навіть не знаю, які там суми, чесно кажучи, я не пам'ятаю. Якщо хочеться заморачуватися, то от такі мають привілеї діти, пострадавші від Чорнобильської катастрофи. Все, я буду заповнювати ці документи, не буду більше займати про це час. Але ти ж мені не повністю дала. Це Саша пише контрольну Ти з ж мені не української повністю мови. дала контрольну з української мови. Чого не повністю? Там всі оті завдання. З української мови? Да. Тільки це все на 108 сторінці. От. Ти мені тільки оце дала і оце. Ну і от іще зелений кружечок. Всі оці 4 кружечки це все зробить. Зараз. Не тут мостися, йди обратно за стіл, будь ласка. Саша вже зробила на чернетці контрольний, переписує вже на чистовичок. Так, а тут Манасія учиться. Контрольну з російської мови робиш? А що? В телефоне гуляю. Там, кстати, один варіант вибрати. Ти поняв? Любий вибрати. Мама, що Пошли, таке? покажемо, як ми в кімнаті у хлопців уже... Коротше, я розстроєна цим фактом, я зараз покажу. Закончили ми вже у хлопців у кімнаті.
Дивіться, поклеїли обої. От такі вони, холодний такий синьо-голубий колір на тій стінці. На цих двох стінках у нас обої з яхтами. Ті, що так всі ждали. Ось так от вони виглядають. Ось так. Потім я покрасила батарею, тут вікно покрасила. Там он Саша на вулиці ходить. Вон Сашу вам покажу. Так, покрасила батарею, покрасила подоконник і покрасила підлогу, дивіться. Тільки я цим фактом розстроєна, коротше, хтось із хлопців, там я знаю, коли Артур заскочив, хтось тут от заскочив, і подивіться, що поробили. Я зараз не знаю, чи воно покаже, чи сфокусується. По-перше, от в когось до п'ятки прилип кусок підлоги, бачите? Ну, воно діло в тому, що ще береться от в деяких місцях, хоча вже сьогодні 3 сутки йдуть, бачите, береться. Вот. Я показала вже обоє. Коротше, я не знаю, чи то це така краска такого ужасного качества, чи то оці шкодники так рано по ній побігали. Пошли. Йдемо в залі, покажемо обої. Ну, в общем, ми ще тут сюди стіл не переносимо, тому що, я ж говорю, щось воно ще береться. Тут от стіл поставимо вже ж потім. Коротше, не нравиться мені, як тут пол покрасився, я розстроєна цим фактом і все. Показую ще, включи, може, світло. Показую, як ми поклеїли обої тут у кімнаті. Значить, дивіться, тут ця стінка. Ой! Ой-ой-ой. Ця стінка у нас бордова. Це Оля. Отак. Да. Стас, що ти там мараєш? Ось така бордова стінка. Далі переходимо на слідущу стінку, і вона отака з квітками. Ще я штори не чіпляла. Ось так. Це Артур. І отуди вона заходить. Вон там зверху в рулоні це всі обої, які в мене залишились. Залишилось дуже багато. Артур, не гупай. Оцих оранжевих залишилось цілих 2 рулона. Непочатих і 3 кусок ще. Да, от їх саме більше залишилось цих обоїв, звісно. Ви дуже багато накупляли. Так, а ну злізь з грязними носками по подушці скачеш, швидко. Ти що кашляєш? Що ти малюєш? Це вертольот намалював Артур, поліцейську машину. І МЧСну машину. Це машина збоку вигляд і спереду вигляд? Це МЧСна машина, а це поліцейська. Угу. Круто. Так, то яку ми сьогодні буквочку, Ростік, з тобою вчили? Давай пригадаємо. Ножик. Ну. Н. Н. Помниш? Угу. Давай, почитай нам. Покажи, як ти вже навчився читати. А ну-ка, пальчик став. Опусти чуть нижче пальчика. Під буквочками пальчиком треба слідкувати. Отак. Помниш? Угу. Давай. Артур, тихенько нам не чуть. Н. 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 Угу. Н. Хорошо. Далі. Все, почухав вухо? Все, давай далі читаємо. Далі цей рядочок. Помниш? Давай, став пальчика. Слідкуємо, читаємо. Умница. Следующий рядочек.
там за стеклом. Не надо снимать. Не надо снимать. Не надо снимать. Що вона там знайшла вже? Так, люди добрі. Збігала я трошки в магазин. І, чесно кажучи, я вже якось так ці дні давно не була. Манася ходив в магазин. Чесно, я в шокі, наскільки знов все подорожало. Цибуля вже була по 17 я гривень, по-моєму, брала. Сьогодні знов по 22 гривні я взяла. Яйця вже були по 16 гривень після Пасхи. Сьогодні знов по 21 гривні яйця. Тобто знов подорожчали вони. І я взяла от молока пакет, 2 капустинки, муку. По крупах взяла круглий рис, арнаутку, вермішелю, кукурузку і 2 пакета овсянки. Це все потягло. Да, це все потягло десь 210 гривень, по-моєму, чи що. Оладі? 210. Оладі? А що тут Сьогодні ж мало? зранку робили. Значить, завтра блінчики. Завтра, може, зробимо, побачимо. Через то це от трошки купили, трошки круп купили. Ось такі діла. Наталя Валерівна, мама, ви завтра ж четвер. Завтра середа. Мені Саш говорить, що завтра четвер. Мама! Середа. Ні, сьогодні середа. Мама! Улибаєшся? Що це у тебе таке на щоці? Іди сюди. Ай, Ростик, хватить кривлятися. А покажи фотку мою. Бачиш, що Оля робить. Не бачу. Ми вже почіпляли штори. Не пошукай. Чашку з Що це коктейлем. не почіпляли? Почіпляли. Мама. Коврів немає, того, що почепили їх на забор, хотіли ще помити. В общем, народ, таке коротеньке відео. Показали вам уже ми результати ремонту. Мама, Го, это. Артур там гуляється, да. Да. Показали ми вам результати ремонту, показали, як ми зараз учимося трошки. Чуть-чуть буквально. Що ти на мене косишся? Фа. Це ти там? Да. Угу. Чесно кажучи, зараз щось взагалі, чи то така погода, чи то після цього ремонту ніяк не можу дойти, але очі в мене, глянь, такі очі запливші просто. Ще сьогодні отут от розпухло щось, прям чувствую, як мені все тут болить. Отак от все. І на оці тут цей вискочив, чи не вискочив, ну, коротше, щось там теж болить. В общем, якесь все на кучу. Ноги болять, підкошуються прямо, може, то, що я по цьому стульчику скакала тиждень, навіть більше тижня, 10 днів. Обої клеїли, то все. В общем, коротше, поки що закінчую відео. Може десь там щось іще, там діти гуляють, будемо знімати. От, ну це так уже, щоб не казали, чого ми так давно на зв'язь не виходимо. Зараз, мабуть, завалюся спати, тому що я ж говорю, прямо от так, от аж очі хочеться, знаєте, ці спички повставляти. Вот. В общем, такі діла у нас. Там діти товчуться. Стасик з голою попою лазить. В общем, такі діла. Все, я буду на цьому закінчувати. Пишіть, що вам показати. Можливо, на днях зробимо прямий ефір. Можливо, я не обіцяю, тому що я ж говорю, якось настільки сил немає. Що це взагалі. Да, Стасик? Да. Да. Тебе теж сил немає? Да. Да. Кажи, як ти там казав? Кажи, Стасик. Кажи, Стасик. Татя, він каже. Кажи, Саша. Голосно кажи. Ні? Да. Кажи. Скажеш? В общем, напишіть в коментарях, коли краще зробити прямий ефір. Там нам питання понаписували. І я думаю, що, в принципі, вже можна на них відповісти. Сісти. Що? Поможешь? Кого? Математику сделать. Сейчас я видео заканчиваю. Стасик, що ти там вичворяєш? Ну так. Все, народ, значить, все домовилися. Пишемо в коментарях, коли краще зробити прямий ефір. І пишемо в коментарях, що знімати.
Що вас взагалі більше цікавить зараз? Карантин, до речі, так і йде, все продовжується. В общем, такі справи у нас. Все, всім пока. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтеся, коментуйте відео. Не забувайте ставити лайки. Ну все, тоді на сьогодні. Все, всім пока. Мам! Кажи пока. До побачення. Як тебе звати? Що? Кажи Стасік. Кажи Стасік. Голосно. Кажи Стасік. Кажи Саша. Кажи Оля. Кажи Артур. Папа. Ростя. Ростя. Ростя кажеш? А ну не бий Сашу. Ти що, Сашу бив? Обніми Сашу, пожалій. А ну-ка, Сашу обніми, пожалій. Ой, так, пожалій. Ростик. Це Стасік. Ой, Стасік. А ну-ка, пожалій Сашу. Будеш Сашу жаліти? Ні, а мене? Давай мені цьому. Давай цьому. Сюди. Давай. А сюди? А сюди? А сюди?